злодії брали усе, що спадало на думку. Секонд-хенди, продуктові та промислові магазини. Працювали зазвичай вночі, взламували замки та пробиралися в приміщення. Суми фігурували різні, від 1 до 20 тисяч гривень. Не нехтували злочинці продуктами та алкоголем. Троє осіб. Чоловіків. Один мешканець міста Рівного, другий Рівненського району, а третій мешканець міста Києва. Чоловіки проникали до магазинів шляхом віджиму металопластикових дверей або ж вікон, шляхом виломування замків або ж перекушування решіток на вікнах. Цими днями трьох затятих крадіїв спіймали. Чоловіки якраз обчищали касу Квасилівського магазину. Затримали зловмисників саме під час вчинення чергової крадіжки в СМТ Квасилові, де вони обкрадали черговий магазин на гарячому працівники карного розшуку. Троє затриманих віком від 25 до 32 років майже відразу зізналися у всіх інкримінованих їм злочинах. Один із затриманих вже відбував покарання в колонії. Для інших двох дорога до в'язниці відкрилася вперше. Усі нині знаходяться в СІЗО міста Рівне. Наразі, по даним фактам, відкрито кримінальні провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі від 3 до 6 років.